У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про польську школу. Хто там працює, як називаються предмети, які знаходяться у класі, що є у школі, і як назвати предмети польською мовою. Продовжуємо дивитися. Якщо ви вивчаєте польську мову і ще досі не підписані на цей канал, то обов'язково підпишіться, залишіть мені коментар, напишіть, яка тема вас ще цікавить. Ну і будемо з вами у зв'язку. Також запрошую вас на свій інстаграм, де ми з вами кожного дня будемо вивчати нові слова і будемо в контакті. Тому підписуємось, лайкаємо це відео і залишайте якийсь коментар. А ми пішли далі. Отже, почнемо зі слова «школа». Школа, так, зверніть увагу, що вимовляємо губний звук «в». Школа. Щоб сказати «я у школі», використовуємо речення «єстем в школе». «Єстем в школе». Як ви бачите, відбулася зміна, так? Школа, але в школе. Школа в школе. Ось, це так званий місцевий відмінок. Як його вивчити, розкажу вам далі. Що ми ще? Ми можемо йти до школи, так? І польською це «я йду до школи», скажемо «іде до школи». «Іде до школи». «Іде до школи». Що ми можемо робити у школі? У школі можна вчитися. І вчитися ми використаємо слово «учичще». «Учичще». «Учичще» означає «вчитися». Що треба знати з цим словом? По-перше, якщо ви скажете «учиться в школі», так, «я вчуся в школі», «учаще в школі». Це означає «я вчуся у школі». Якщо ви слово «учить» будете використовувати без частинки «ще», тобто «учить в школі», це означає «навчати когось у школі». Тобто це «ще», воно дуже важливе, бо це означає, що ви, так, ви виконуєте дію. Яка у нас є школа у Польщі? Школа підставова. Школа підставова. Вона триває 8 лет. Вона триває 8 років у Польщі. Іншими словами, ми можемо назвати її підставувка. Підставувка. Наприклад, моє дєцько хоче до підставувки. Моє дєцько хоче до підставувки. Моя дитина ходить до початкової школи. Після школи підставової, тобто після цієї школи підставової, яка триває 8 лет, так, учні вибирають, куди йти. Можна йти до ліцеум, яке триває 4 роки, можна йти до технікум, яке триває 5 років, або можна йти до бранжуки, тобто школи заводової або школи бранжової. Так, це такий відповідник українського ПТУ. Так? Хто у нас працює у школі? Чи хто працює в школі? Звісно, що научитель – це вчитель. Так? Научитель. Якщо жінка – научителька. Научителька. У цьому слові є дуже гарне таке місце, яке раджу вам тренувати. Це є тверде «чи». Научи і м'яке чи. Научи чи. І бачите, вони стоять разом, і це дуже гарно, тому що можна відтренувати чи-че. Чи-че. Научичелка. Якщо вчителі, ми кажемо научичеле. Якщо вчительки, научичелки. Научичеле і научичелки працюють в школі. Так, вчителі і вчительки працюють у школі. Друзі, а зараз на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Якщо ви плануєте працювати, жити, переїхати у Польщу, можливо, ви вже живете у Польщі, але почуваєте себе некомфортно, тому що не вмієте говорити, то обов'язково треба за це взятись і почати вивчати польську мову. Це ви можете зробити зі мною. На курсі ми з вами будемо вивчати слова, будемо вчити граматику так, щоб вміти правильно зв'язати слова до одного речення, так як я вам сьогодні на початку казала, так, школа, але єстем в школе. Чому відбулось таке чергування «ви» на «ле»? Це потрібно знати, і ми це з вами все опрацюємо у курсі. Також протягом курсу ми будемо ставити гарну польську вимову, щоб на виході ви гарно говорили «джінь добре», «джінькує»,
ну і багато, звісно, ще інших слів. Так само будемо говорити, практикуватися. Курс створений як для початківців, так і для середнього рівня. Усі деталі про курс я залишу в описі до цього відео. Хто зацікавився, обов'язково перейдіть, залиште свої контактні дані, ми з вами зв'яжемося і розкажемо деталі, так, коли починається набір. Ви можете навчатись на курсі за своїм графіком, тобто еластично, тоді, коли вам зручно, але так само ми проводимо живі уроки, якщо комусь потрібно мати графік, так, бо так вам краще себе зібрати докупи, то також ще можете проходити курс у такому форматі. Усі деталі про курс в описі, не зволікайте, кому потрібно вивчати польську мову, робіть це вже, бо якби ви почали вчора, ви вже сьогодні знали набагато більше. Чекаю на вас на курсі, йдемо далі. Дуже часто у Польщі, звісно, що не звертаються на на ім'я і по батькові, дуже часто на вчительку можуть сказати «пані от польського». Так, тобто «пані от польського» означає «вчителька польської мови». Або «пан от історії». «Пан от історії» – це буде «вчитель історії». Класний керівник, польською ми скажемо «виховавця класи». Виховавця класи. Так? Далі у нас є учень у множині учньов'є. Якщо учениця, то учениця, двани, так? Учениця. І якщо учениці багато, то учениця. Учньов'є і ученіце сідзо в класі. Так, учні і учениці сидять у класі. Як ми скажемо польською однокласник? Це у нас колега зі школи. Колега зі школи. А однокласниця буде колежанка зі школи. Колежанка зі школи. То є мій колега зі школи. Так, тобто це мій однокласник. Далі у нас ще є той, з ким ми сидимо за партою. Так, і польською це колега з лавки. Колега з лавки, так? Тобто друг по парті, ми б сказали українською. Павел є моїм колегою з лавки. Павел є моїм колегою з лавки. Тобто я сиджу з Павлом за одною партою. Ми б це українською так переклали. Що у нас ще є такого цікавого? Давайте вивчимо слово ботан. Дуже часто використовується, тому навчимося. Ботан польською це куйон. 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 Нігди не бувам куйонем, бо не уміялам учить ще на пам'ять. Нігди не бувам куйонем, бо не уміялам учить ще на пам'ять. Означає, я ніколи не була ботаном, бо не вміла вчитись на пам'ять. Якщо учень у нас дуже гарно вчиться, отримує самі п'ятірки, в Польщі це шістки, так? То ми на нього скажемо примус. Примус, так? Агата єст примуском. Агата є примуском, тобто Агата є відмінницею. Далі, хто у нас ще працює у школі? Директор школи, а заступник директора – це застемця директора. Застемця директора, інколи може бути ще назва віце-директор. Віце-директор. І ще у нас є завгосп, польською це консерватор. Консерватор, який займує ще біженцими направами. Та консерватор займує ще біженцими направами, тобто завгосп ремонтує якісь поламки, які трапляються час від часу. Що у нас є в школі? Є вейще до школи. Вейще до школи – це вхід. І вище за школи. Вище за школи – це, відповідно, вихід зі школи. Також у нас є коридор або коридори. Коридор – це коритаж. Коритаж. А якщо коридори – коритаже. Коритаже. Школьне коритаже – це дуже голосне. Школьне коритаже – це дуже голосне. Шкільні коридори є дуже голосні. Клас, ми польською скажемо класа, і тут мусите бути обережні. Чому? Тому що в українській мові клас – це він, а в польській мові класа – она. Що нам здає таке знання? Відповідно, коли ми захочемо сказати перший клас, другий клас, ми не кажемо перший, а нам треба буде сказати перша, бо класа – она. Давайте повторимо собі, як це буде. Отже, перша класа,
Друга класа, третя класа, четверта класа, п'ята класа, шоста класа, сьома класа, восьма класа. Так, у нас в школі підставової є 8 класів, тому нам потрібно знати перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Якщо ви захочете сказати: «Мій син вчиться у третьому класі», ми це польською говоримо: «Мій син учиться в третій класі». Увага! Третій класі. Мій син учиться в третій класі. Ось до цього треба звикнути. Я знаю, що часто ви пишете мені в інстаграмі, почули, що вчительки кажуть в третій класі, в другій класі. І ви запитуєте, чому так? Все тому, що класа «она». Дуже часто ще ось це приміщення, так, класне, називають «сала», «сала». І учньов'є «юж сов» в «салі». Так? Учньов'є «юж сов» в «салі», тобто учні вже у класі. Що у нас ще є в школі? Є «покуй на учительські». «Покуй на учительські», так? Тобто, як ми кажемо українською, «вчительська». Є «габінет директора», «габінет директора», тобто «кабінет директора», зверніть увагу, «габінет» кажемо. Наприклад, «нігди не бивам в габінеті директора». «Нігди не бивам в габінеті директора». Я ніколи не була у кабінеті директора. Залишилось нам ще таке приміщення, як «шатня». Шатня – це роздягальня, так? Роздягалка, ми кажемо інколи. Наприклад, «зоставі вам своє бути в шатні». «Зоставі вам своє бути в шатні», тобто я залишила своє взуття у роздягалці. І ще у нас є таке слово, як «швітліця». «Швітліця» – це таке приміщення, де діти можуть залишитися після уроків. Так? І в польській школі таке приміщення називається «швітліця». Швітліця. Переходимо до наступної підтеми випосаження салі лекційної. Що означає випосаження? Обладнання. Сала лекційна, так, тобто класної кімнати. Що у нас є взагалі в класі, так? Ми маємо стул на учительські, стул на учительські, тобто вчительський стіл. Навчитель сіді на кшешле. Учньові теж сідуть на кшесле, так? Тобто крісло ми кажемо кшесло, стілець, так? І на кріслі буде на кшесле, на кшесле. Тут зверніть увагу, що коли треба буде сказати «вчитель сидить за столом», ми в польській кажемо «навчитель сіді», увага, «при столе». «Навчитель сіді при столе». «За столом» ми перекладаємо як «при столе». Також у нас є табліця. Так, табліця – це дошка, можна на табліці писати, так? Кредоу, креда – це у нас крейда. Табліця може бути сухощиральна, так? Якщо ви маркером пишете по дошці, то табліця сухощиральна, і відповідно то, чим ми пишемо, називається маркер. І теж є гомбка сухощиральна, так? Тобто те, чим ми стираємо, це гомбка. Ну і залишилась нам ще шкільна парта, так? Тобто парта. І, до речі, знаєте, як вона буде? Лавка. Лавка. Так само, як лавка десь в парку, так? Лавка. І тепер подумаємо, як би ми переклали речення «Я сиджу за одною партою з Павлом». Так? Чи з Павлем. Оце «за одною партою». Звертайте увагу на такі речі. От при вивченні мови треба от вчитись такі маленькі, так, сполуки, словосполучення вивчати просто, бо вони будуть відрізнятися від української мови. І ось це речення ми польською перекладемо як «Сідзе в єдній лавце», бачите, за одною партою, «в єдній лавце з Павлем». «Сідзе в єдній лавце з Павлем». Тобто я сиджу за одною партою з Павлом. А хто пам'ятає, як сказати «друг по парті»? «Колега з лавки». Бачите, там використовуємо «з». «Колега з лавки». «Колега з лавки». Добре, ну і залишились нам ще школьні предмети,
Школьні предмети, тобто шкільні предмети, які у нас є. Польська мова, скажімо, язик польський. Язик польський. У польських школах цікаво, тому що оцей предмет язик польський, він включає в себе і язик, і літературу. Тобто це така комбінація, так, і мови, і літератури. Українська мова буде язик український. Язик український. Іноземна мова язик обці. Язик обці. Зверніть увагу, що ми спочатку кажемо мова, тобто язик, а потім які. Язик обці, язик польський, язик український. Це важливо, не український язик, а язик український. Далі у нас іде що? Якщо б треба було сказати, наприклад, українська література, це література українська. Так, теж вам перекладу українські предмети, щоб ви знали, як їх сказати польською. Література українська. Далі у нас є зарубіжна література. Польською перекладемо література повшехна. Література повшехна. І от що цікаво, ця зарубіжна література в польських школах включена в предмет язик польський. Разом язик польський, література польська, література повшехна. І це все у предметі язик польський. Далі у нас іде історія. Історія – це хісторія. Хісторія, наприклад, хісторія України, так, історія України, або хісторія Польщі. Хісторія Польщі, історія Польщі. Всесвітня історія – це хісторія повшехна. Хісторія повшехна, так само, як було зарубіжна література. Далі у нас є предмет математика, математика, алгебра. Так, алгебра, це алгебра, геометрія, скажімо, геометрія, геометрія, майже подібно, але г вимовляємо, так, і є таке іа в кінці, геометрія. Далі у нас іде предмет фізика, фізика. Можливо, вас дивує трошки, чому ми кажемо математика, фізика, так, чому не математика, фізика, бо в польській мові діє правило передостаннього складу, тобто треба наголошувати передостанній склад, але у таких словах, які закінчуються на ика, іка, ми з вами, власне, кажемо, наголошуємо третій склад з кінця, математика, фізика, музика, так. Добре, у нас є фізика, хімія. Хімія – це хімія. Що ще є? Астрономія так і буде. Астрономія. Астрономія. Біологія польською. Біологія. Біологія. Географія буде. Географія. Географія. Екологія так і буде. Екологія. Майже так само, так? Не можна казати, що однаково. Подібно. Екологія. Фізкультура, польською це виховання фізичне, виховання фізичне, тобто фізичне виховання дослівно, так, в скороченні ми кажемо ВУФ, ВУФ, позначаємо буквою В і Ф, і тому ВУФ, так, ВУФ. Що далі? Інформатика, то буде інформатика, правознавство, правознавство, захист вітчизни, так, такий предмет, ми польською скажемо Przysposobienie obronne, przysposobienie obronne. Був ще такий предмет, як людина і світ. Є зараз таке в школах чи нема? Напишіть у коментарях. Людина і світ – це wiedza o społeczeństwie. Wiedza o społeczeństwie. Ну і що в нас ще є? Художня культура, так? Ну, то повіємо культура артистична або штука артистична. Так? Ось такі у нас предмети. Це все, що треба було вам дізнатися у цьому відео. Старалась зробити його максимум коротким, щоб ви отримали максимум контенту, але за короткий час. Планую також записати другу частину цього відео, бо нам ще треба поговорити про багато різних цікавих слів. Якщо маєте якісь пропозиції, що ще вмістити у другій частині цього відео, то залиште у коментарях. Я дякую вам за увагу, дякую вам за увагу, що додивились до кінця. Пам'ятайте, щоб підписатись на канал, щоб його не загубити. Напишіть щось у коментарях, лайкніть, якщо вам було корисно. І переходіть в Інстаграм, там з вами зустрінемося, можете написати мені приватне повідомлення. Будемо у контакті ще й там. Честь!